Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя. В ефірі проект під назвою «Виборчий округ. Співбесіда». Це проект, в якому ми проводимо співбесіду для кандидатів у народні депутати України. Для тих, хто хоче зайняти робоче місце у Верховній Раді 9-го скликання. Вибори відбудуться 21 липня. І до того часу у кожного виборця є можливість дізнатися про кандидата більше, аби зробити поміркований і гідний, свідомий вибір. Ми в цьому допоможемо саме тим, що проведемо замість вас співбесіду. Адже роботодавцем будь-якого народного депутата є народ України. Сьогодні говоримо про 74-й виборчий округ. Загалом у ньому зареєстровано 17 кандидатів, але депутатський мандат отримає лише одна особа. Хто це буде, покаже час, а ми зараз показуємо інформацію про 74-й виборчий округ. Одномандатний виборчий округ номер 74 складається з частини Олександрівського та Комунарського районів міста Запоріжжя. Тут проживає 136 тисяч 776 виборців. Округ є освітнім серцем Запоріжжя. Тут розташовані Запорізький національний університет, Запорізька політехніка, класичний приватний університет, два коледжі, три професійних ліцеї, школа мистецтв та музична школа, а також театр імені Володимира Магара та Запорізький обласний театр «Ляльок». Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі і стежити за розмовою студії ви можете на телеканалі «Запоріжжя», на хвилях українського радіо «Запоріжжя», це частота 103,7 FM, або у Facebook чи на офіційному сайті Суспільного мовника «Запоріжжя». Крім того, ви можете взяти участь в інтерактивному голосуванні. Кого з кандидатів, які сьогодні завітали до студії, ви підтримуєте більше? Як це зробити? Або зателефонувати за номером, що буде на екрані, і просто назвати прізвище того, хто вам більше до вподоби, або в коментарях під трансляцією цього проекту на Facebook написати прізвище того, до кого ви більш схильні, хто більш вам здається переконливим саме сьогодні. Ну і я буду представляти тих, хто зголосився пройти співбесіду на Суспільному Запоріжжі. Це Олександр Константинов, доброго вам вечора. І про вас інформація далі. Олександр Константинов народився 19 січня 1976 року в місті Бердянськ Запорізької області. Має вищу освіту, директор торгівельного центру «Епіцентр К». Проживає в Запоріжжі, член політичної партії «Європейська солідарність». Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Олександр Константинов за 2018 рік задекларував 521 739 гривень. Заробітна плата отримана за основним місцем роботи – 11 056. 6 гривень проценти від депозиту, 248 371 гривня дохід від відчуження рухомого майна, 19 тисяч гривень дохід від надання майна в оренду, 60 тисяч 500 доларів готівкові кошти. Коштів, розміщених на банківських рахунках, 9 877 гривень та 28 тисяч 41 долар. Має квартиру у Києві площею 74,9 квадратних метри, земельну ділянку 598 квадратних метри, автомобіль Toyota Highlander 2014 року випуску та Nissan Note 2007 року. Ще один гість в студії – це Владислав Куценко. Мої вам вітання. Інформація про вас для наших виборців далі. Владислав Куценко народився 11 листопада 1982 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, заступник начальника департаменту забезпечення діяльності керівництва Генеральної прокуратури України, безпартійний, проживає в Запоріжжі. Самовисуванець. Владислав Куценко за 2018 рік задекларував заробітну плату за основним місцем роботи та за сумісництвом у Запорізькому національному технічному університеті у сумі 42 731 гривня. Готівкові кошти – 35 тисяч 100 доларів, 10 тисяч євро та 90 тисяч гривень. Кошти розміщені на банківських рахунках – 7 тисяч 404 долари та 12 тисяч 828 гривень. Третім учасником сьогоднішньої програми буде Владислав Погорєлов, який на ефір запізнюється, але обіцяв бути через 10 хвилин. Отже, поки дивимося інформацію про нього.
Владислав Погорєлов народився 27 квітня 1988 року в місті Запоріжжя. Має загальну середню освіту. Тимчасово не працює, член політичної партії «Разом сила», проживає в Запоріжжі, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 1.07.2019 декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. І я коротко розказую про правила нашої програми. Вона складається з кількох частин. В першій частині кандидати у народні депутати 84-го виборчого округу мають зробити самопрезентацію. У вас є на це 3 хвилини. Починаємо за алфавітом. Пан Олександр, ваше прізвище за алфавітом іде раніше, тож 3 хвилини саме для того, аби ви розказали про себе, свої амбіції, свої плани і мотивацію. Навіщо йдете до Верховної Ради? Готові? Да, дякую. Тоді таймер. Да, ще раз добрий вечір, шановні глядачі. Мене звати Константинов Олександр. Мені 43 роки. Я маю 2 вищі освіти. Одну в сфері управління, іншу юридичну освіту. Я в 2017 році захистив кандидатську дисертацію. Є кандидатом наук з державного управління. Одружений. У мене є 2 діточок. Донька 12 років і син, якому трохи менше 2 років. Я є депутатом Запорізької міської ради, очолюю фракцію «Солідарність» в Запорізькій міській раді. Ще до депутатства я займався і продовжую займатися громадською діяльністю. Зокрема, я очолюю Запорізьку обласну федерацію важкої атлетики, і це дуже така... Дуже така відповідальна, цікава робота. До речі, ми маємо там дуже серйозні успіхи. І ще є членом виконкому Запорізького осередку Національного олімпійського комітету України. Тобто, ну, така громадська спортивна діяльність. Що стосується моїх, як ви кажете, там амбіцій, знаєте, ще 2015 року у мене був вибір. Я вважаю, що у кожної людини, в принципі, є вибір, коли ми кажемо про громадську і там політичну діяльність. Перше, знаєте, минулі всі роки свого життя до 15-го року, я, так як і багато наших співвітчизників, приймав участь обов'язково в виборах, як виборець, я маю на увазі. Я ходив на виборчі дільниці, натискав чи ставив, вибачте, там помітки відповідні. І потім був часто дуже незадоволений вибором, який ми всі зробили, бо влада була неефективною. І тоді я в 15-му році прийняв рішення, що треба займати іншу позицію, да, таку проактивну, тому що ну, є у кожного вибір піти у владу, тобто чи то місцева влада, чи в даному випадку Верховна Рада. Я свій вибір зробив, і за 3,5 роки, які я пропрацював в міській раді, депутатом міської ради, я думаю, що мені є чим пишатися. Виборці мого округу, я думаю, що можуть це підтвердити. Багато справ таких гарних зроблено на окрузі. Мною подано було приблизно 20 проєктів рішень, частина з яких була підтримана більшістю депутатів Запорізької міської ради. І тепер я розумію, що у нас є дуже багато складних, серйозних питань, які можна вирішити тільки на рівні держави через законотворчість. Тому я тут. Дякую, зрозуміло. Крім того, якщо я не помиляюся, то в міській раді ви працюєте в комісії, бюджетній комісії, правильно? Вона називається комісія з питань соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. Чи вдалося вам, працюючи в цій комісії, зробити щось не тільки для свого округу, а й для міста Запоріжжя? Дивіться, насправді дуже багато рішень дійсно були прийняті, в тому числі за ініціативою бюджетної комісії. Ну, я хочу сказати, що всі проекти рішення проходять, зокрема, через бюджетну комісію, і для багатьох, по багатьом програмам бюджетна комісія саме є, ну, такою профільною, бо це фінанси завжди. І я думаю, що коли ми бачимо
в місті завдяки там децентралізації і збільшенню кількості грошей ми отримуємо зараз нові об'єкти інфраструктурні і зміни в медицині, в освіті і так далі, то це в тому числі заслуга і бюджетної комісії, і депутатського корпусу взагалі. Якщо казати, наприклад, особистий внесок, ну давайте так, я вніс проєкт рішення про створення Інституту розвитку міста Запоріжжя, який створення цього інституту було підтримано більшістю депутатів Запорізької міської ради. Цей комунальний заклад починає зараз працювати, і я думаю, що це буде якраз мій такий внесок в розвиток міста Запоріжжя, яким я зможу пишатися, навіть коли я не буду вже депутатом міської ради. За 2017-2018 роки ви подали 16 депутатських звернень, що стосуються благоустрою, відновлення асфальтового покриття, будівництва дитячих майданчиків тощо. Скільки з них були задоволені? Я вам зараз по кількості точну цифру не назву, але можу сказати, що те, що офіційно подано як звернення, це означає, що не вдалося до певного етапу вирішити ці питання без звернень, мається на увазі, ну, через обговорення чи вирішення цих проблем там з районною адміністрацією чи з виконкомом. Тому можна розділити всі ці проблеми, які є на окрузі, на дві частини. Перша, яка вирішується в поточному режимі, і вони тут не фігурують в вашій статистиці, да? А їх на порядок більше, ніж тут та цифра, яку ви назвали. І коли не вдається таким чином вирішити, то депутат вимушений звертатися офіційно для того, щоб офіційно виконувалося це рішення. Тому я точно можу сказати, що це точно десятки вирішених питань, бо їх набагато більше, ніж 16. І повірте, я вже, мабуть, був в кожному підвалі свого будинку свого округу, і точно на половині, мабуть, дахів будинків свого округу. Я вже не кажу про поточні проблеми там окремих мешканців з точки зору, в тому числі, матеріальної допомоги тим людям, які в цьому потребують. Бізнес і держава відокремлені? В моєму випадку, наскільки ви знаєте, згідно законодавства, депутат міської ради, він, як правило, ну не як правило, а згідно законом, це людина, яка десь працює, а у вільний від роботи основної час займається депутатською роботою. Ця депутатська робота є неоплачуваною. Я точно можу сказати, що, і, мабуть, це можна підтвердити, зараз нас чують і бачать там в Фейсбуці і так далі, що я точно жодного разу не використав свої депутатські повноваження для того, щоб або я особисто, або компанія, в якій я працюю, отримала якусь преференцію. Добре, дякую. І якщо ви потрапите до Верховної Ради України, то в якому комітеті хотіли б працювати, які закони лобіювати? Да, ви знаєте, я дуже так ретельно над цим теж думав, вивчав там перелік цих комітетів Верховної Ради. І я для себе прийняв рішення, що це буде, скоріш за все, комітет з податкової політики. Чому? Тому що сьогодні основна наша проблема і задача в нашій країні, це, на мою думку, це все ж таки розвиток, дуже, дуже швидкий розвиток економіки. І на економіку, зокрема, на розвиток малого і середнього бізнесу, правильніше всього впливати через податкову і регуляторну політику. Дякую вам за виступ. І дякую. Час для Владислава Куценка. Також у вас є 3 хвилини. Якщо готові, можете починати. Доброго вечора ще раз всім. Владислав Куценко, 36 років, народився і все своє життя провів у місті Запоріжжя. Не просто в місті Запоріжжя, а той округ, про який ми сьогодні говоримо, це насправді мій рідний округ. Це Південний, це Космос, де пройшло моє дитинство. На Південному я закінчив школу 97-му. Там і сьогодні живуть мої батьки по проспекту 40-річчя Перемоги. Це рідна для мене територія, і тому, мабуть, і те рішення, яке прийнято, балотуватися саме по 74-му окрузі, бо настав же час не словами, а справами допомагати Південному, Олександрівському району, Малому Ринку, Піскам, так називаємо, нашим всім відомим і любимим.
Маю три вищі освіти. Економічну, юридичну, магістр права та міжнародні відносини. Захистив дисертацію, є кандидатом економічних наук. Вся моя діяльність по життю, вона пов'язана з економікою та правом. Чи в тій, чи в іншій галузі, саме у ці напрями стосуються моєї діяльності. Верховна Рада, чому таке прийнято рішення? Насправді, ще раз повторю, що округ для мене більш, ніж рідний. По-друге, я вважаю, що настав той час, коли треба дійсно ламати, змінювати ту систему, яка віками сконсервувала українську владу, українську еліту. І, вибачте, ці 5 років останні, я вважаю просто втраченими для нашої країни, бо влада, яка існувала ці 5 років, на мій погляд, приймала недолугі закони, недолугі кадрові призначення, і ту кризу, яку ми маємо сьогодні, економічну, політичну, недовіру, суцільну недовіру виборців до влади, це є наслідок оцієї недолугої політики останніх 5 років і того президента, який наразі вже не є президентом, але в кабінеті міністрів працюють його міністри, губернатори ще не всі звільнені, і ця система спирається всьому новому, тому що повинно змінюватись. Я, не будучи народним депутатом, ви знаєте, написав десятки законопроєктів. І маючи певні відносини, ділові, професійні, з народними депутатами України, частина моїх законопроєктів була погоджена комітетами Верховної Ради України та імплементована в закони. Насправді це приємно. Це надихає на певні додаткові звершення. Ми знаємо, як писати закони. У нас створена чудова команда, моя команда помічників, юристів, економістів, які вже сьогодні підготували серйозні законопроекти і в галузі процесуального законодавства, і в галузі економіки, і в галузі сонячної енергетики. Так нащо вам бути народним депутатом, якщо ви і так можете впливати на долю держави, створюючи законопроекти? На жаль, впливати, не маючи депутатські повноваження, я не можу. Я можу пропонувати депутату. Ви сказали у своєму виступі, що за ці 5 років, це 5 років втрачені для України, які 5 років ви вважаєте найкращими за часів незалежної України? Я думаю, що ці 5 років у нас попереду, коли дійсно Україна стане найкращою. В який час народ довіряв владі? Ви знаєте, довіру народу до влади ламали через коліна, на жаль, всі 5 президентів і всі уряди. Тобто ніколи народ не довіряв владі? Народ довіряв. Коли ми оголосили незалежність, була проголошена, народу була висока довіра до влади. Сьогодні, я думаю, навіть і мої колеги, які проводять виборчу кампанію, бачать, що люди бояться, а чи дійсно ті обіцянки, які несуть політики, а чи дійсно ті пропозиції, які вносять, будуть імплементовані. Тому, на жаль, з кожним роком довіра людей до влади втрачається. Треба це змінювати. Ви колишній прокурор Генеральної прокуратури. Діючий прокурор. То ви тоді представник влади? Сьогодні я у відпустці офіційній. Але ви представник влади. Представник влади у відпустці. Ви розумієте, що тоді ваша сентенція про те, що народ не довіряє владі, стосується і вас так само? Вона не довіряє вам? Ну, давайте, у нас декілька гілок влади, і що я представник влади, я це приймаю. Але, коли я був непогоджений, не погоджувався з політикою, наприклад, керівника Національного банку Гонтаревої, я як прокурор подав рапорт про реєстрацію проти неї кримінального провадження. Наш народ України довіряє прокуратурі, бо мені здається, що це... Ну, звісно, ні. Правоохоронна система сьогодні потребує кардинальних змін. Правоохоронна система, на жаль, в тому числі більше за всіх зґвалтувала довіру влади до народу. Ви є фігурантом 6 справи з земельними махінаціями. Це неправда, це фейки, і у мене виграшні справи в судах, які спростовують і навіть не дозволяють моє ім'я згадувати в цих справах. Але справи були відкриті. Справ не було, жодної справи по мені не було, ви можете запитати це будь-яким запитом в правоохоронних органах. Це були справи, по яких я проходив свідком,
ніколи підозрюваним і фігурантом, як ви кажете, кримінального провадження я не був. Це були фейки, які розганяла група так званого кримінального смотрящого Анісіма, коли я почав подавати матеріали про повернення земель, вкрадених коштів з бюджету. Все це спростовано судом. Рішення судів набрали законної сили і жодної справи немає. Але ми це обов'язково перевіримо, бо то наша робота. Також казали про те, що жоден закон, який був прийнятий ці 5 років, не є там гідним законом. Закон про функціонування української мови як державної. Закон запрацює у нас коли? 16 липня. Тоді побачимо, як він буде працювати. Закон хороший. Він запрацює, ви сказали, коли? Закон хороший. Я вважаю, що говорити хороший закон чи поганий можна після того, як закон буде працювати. Сьогодні він ще силу не набрав. Згодні? Ви за нього голосували б? Якби, я не був народним якби депутатом. Ви б умовний спосіб. Його вже прийняли. Я зараз з вами спілкуюся українською мовою, вважаю, що державною мовою повинна бути виключно українська, але інші мови повинні бути захищені. В тому числі русский язик, на котором разговаривает большинство жителей Запорожья, на котором разговаривают мои родители. Поэтому запрещать язык національних меншинств я не дозволю нікому. Для цього потрібно, щоб росіяни визнали себе меншиною і українці. Не росіяни. Ви ж юрист, да? Да. Українці не можуть бути українці представниками національної меншини. Це титульна нація. І мова титульної нації української є українська. Смотрите. Тобто, якби це ми говорили про мову національної меншини, росіяни, які живуть в Запоріжжі як національна меншина, окей, нехай їхню мову російську підтримують. Але ми ж говоримо про українців, які не хочуть вивчити українську. Ще раз відповім на ваш вопрос по язику. Я считаю, что вообще законы, связанные подобные с языком, мовой, вносят у нас тогда, когда хотят прикрыть свои прорехи в экономике. Еще раз повторяю, ни одно мое голосование не будет направлено на то, чтобы как-то ущемить права граждан Украины, русскоговорящих. Хто їх зараз притискає? Ой, ви так добре говорили українською, до речі, може продовжити українською? А, ви знаєте, нас повинні слухати всі. Звісно, якщо ви наполягаєте, буду так. Я би просила, я не можу наполягати. Even English speaking people, yeah, by if the way. You, if you can, you may speak English, I will translate it. Окей. Okay. Отже, від кого треба захищати російську мову? Еще раз говорю, на сегодняшний день мы посмотрим, когда этот закон вступит в силу. Угу. Вы согласны? Я дал на это четкий так. ответ. 16 числа закон заработает. И тогда мы подивимось, чи будуть якісь права порушені. Я, як юрист-практик, угу. говорю, що дійсно можна дивитися на те, які зміни несе законодавство, те чи інше, лише після того, як законодавство набирає силу. До цього ми, експерти, юристи, даємо свої пропозиції. Ми говоримо, да, є там певні загрози в тому чи іншому законі. Але як воно піде на практиці, подивимось. Якщо закон буде працювати добре, то плюс, я його вітаю. Але якщо ми побачимо певні якісь утиски, треба щось змінювати. І ще одне запитання, яке, можливо, ми неправильно подивилися вашу декларацію, але там є такий нюанс, що ваш батько позичив у вашої дружини гроші. У моїй декларації такого немає. На 2 мільйони для того, аби купити Мерседес. Правда? От дивіться, я навіть попрошу, щоб ви вибачались. У моїй декларації нічого немає про мого батька, про дружину. Звідки ця інформація? Що батько позичив моїй дружині гроші, це фейкова інформація. В дружини, не їй, а в неї. Моїй дружині гроші позичив? В неї. Ні, така інформація не відповідає дійсності. Добре, просто є інформація, ми перевіряємо. Її розганяють, бачите, є політичні опоненти, які вкидують бруд. Потім, ви знаєте, той анекдот, я не буду. Ми тому тут вас і запрошуємо, і ставимо такі запитання для того, аби почути відповіді. Я просто хочу сказати, що в моїй декларації про мого батька нічого нема, бо ми живемо окремими родинами. Угу. І тому я декларую лише свою дружину, лише своїх дітей. А у своєї дружини ви бачили? Ви задекларували моя дружина, дружину? Навіть можна говорити, що це є в декларації чи немає, жодних грошей мого батьку ніколи не займала. Тобто немає пункту про те, що дружина витратила кудись чи там комусь позичила? Нема пункту, що моя дружина позичила комусь гроші. Угу. Ви бачите, скільки фейків на кого прізвище батька? Куценка? Декларацію батька продивіться, він доросла людина, ви можете поговорити. Ви Але моя дружина, знов-таки, йому не займала ні копійки.
Добре, дякую. Ну і знову ж таки, це інформація, яку потрібно перевіряти, але принаймні ми тепер знаємо вашу позицію. Я підкреслюю, скільки фейків розігнали накануні виборів. Може, це не фейки, можливо, це те, що ви не знаєте про свого батька. Ви живете окремо. Ви задали, у мене в моїй декларації моя дружина. Так. Ще раз вам кажу, про дружину свою я всю знаю, ніякі гроші вона не займала. Ну, я кажу про вашого батька, про батька свого, можливо, ви щось не знаєте, він подав декларацію. Давайте тоді усіх кандидатів по батьках спитаємо. Ну, це ж буде... Це ж родинна. Ви бачите, ви пішли по мого батьку, давайте ще бабуся, дідусь. Давайте справедливо. Тільки що виступав представник партії Петра Порошенка, про батька ви не спитали, про мати нічого. А в нього немає позик, і в його батьків так само. Тобто нічого такого, де... У мене немає таких ідеальна позик. Декларація, до речі, в Константінова. Ну, відкрийте, де в моїй декларації є позик. А, до речі, ви я, поки до речі, що... можу про батька свого розказати. Це правильно. Панове, і ви, до речі, не подали, і ви, здається, пане Константінов, не подали декларацію кандидатську. Я наскільки пам'ятаю, що немає такої вимоги згідно законодавства, що і тим більше я буквально до кінця, коли у нас декларування, до 1 квітня, подав за минулий рік, як депутат. Вона актуальна. І там, просто є стаття 55 закону України про те, що кандидат у народні депутати повинен подати декларацію. У вас є декларація за минулий рік, тому, в принципі, ми аналізували саме ці декларації, але як кандидатські ви не подавали, так? Я не подавав, тому що, не подавав, бо вона актуальна. До діючого законодавства ця кандидатська на посаду декларацію, вона повинна бути подана до дня там, виборів обрання. Це кандидат на посаду. Тобто в нас є час, ми ще, насправді, я запитав ще на ЗК, чи треба. Бо дійсно у нас з колегою декларації повторяться. Бо тут той самий рік ми повинні задекларувати. Тому тут сенсу, якщо людина є суб'єктом, є декларування, то вона фактично повинна повторити те саме, що там написано, і ви все побачите. Ну, але пункт є. Ну, все добре, дякую. Дякую за те, що були відвертими у цій частині. І ми готові переходити до другої частини. А, і, до речі, мене просять про це сказати. Пан Погорєлов, якого ми чекали, який обіцявся бути за 10 хвилин від початку програми, таки перетелефонував, вибачався і сказав, що не приїде на програму, адже затримуються у суді. Більше подробиць ми не знаємо, але і Погорєлова у цій студії також не чекаємо. Отже, готові до другого блоку програми переходити. Це «Бліц для кандидата». У цій програмі я поставлю кожному із вас по 3 короткі запитання і хочу почути не дуже розголожені відповіді, тобто такі самі 3 короткі відповіді. Пан Константінов, до вас перші 3 запитання. Готові? Так. Чи має право народний депутат займатися підприємницькою діяльністю? Згідно законодавства, ні. Оплачуваною якоюсь, окрім депутатської роботи? Наскільки я пам'ятаю, там тільки наукова, творча діяльність і так і далі. Бо я іноді бачу на сцені там деяких депутатів Верховної Ради. І навіть міністрів. Прошу? І навіть міністрів. Так. Як часто нардеп повинен звітувати перед виборцями? Дивіться, там є... Певні зобов'язання в законі України про статус депутатів Верховної Ради, де написано точно, що він має проводити зустрічі зі своїми виборцями і звітувати не рідше, ніж один раз ніж два. Два рази не рідше, ніж два рази на рік. Да. Закон про люстрацію і декомунізацію скасовувати? Ні. Це єдиний спосіб очищення влади, на вашу думку? Я впевнений в цьому, бо те, що ми сьогодні бачимо, що відбувається, коли деякі діячі часів, скажімо, там 2010-2014 рік, які точно, ми знаємо, чим всі займалися, ми знаємо, що відбувалося в нашому місті, зокрема, ми знаємо інститути смотрящих, ми знаємо, як працювала правоохоронна система, поліція, прокуратура і так далі, ми знаємо, що все це керувалось з кабінетів в Києві і частково там з Верховної Ради, і з адміністрації президента, і з кабінету міністрів, і тому давати цим людям, скажімо, право знову займатися, повертати знову ці схеми і систему цю неправильну, м'яко кажучи, злочинну управління державою, це недопустимо. І я думаю, що ці зараз наміри, які існують в нашій країні останнім місяцем, я думаю, що їх треба
за допомогою під впливом громадськості зупиняти. Сьогодні Конституційний суд України збирався у закритому режимі розглядати звернення 47 депутатів про неконституційність люстрації. Під будівлею зібралися протестувальники, вони вимагали відкритого розгляду, і по обіді Конституційний суд мав розглядати все ж таки у відкритому режимі саме ці звернення. Дякую вам за участь у Бліці. Пане Владиславе, чи підтримуєте ви рішення про дострокові парламентські перегони, чи правильніше, на вашу думку, було б все ж таки проводити вибори у жовтні 19-го? Я підтримую рішення саме зараз провести парламентські вибори. Чим швидше, тим краще. Бо Рада сьогодні не користується довірою суспільства. Вона себе вичерпала, вона потребує кардинальних змін негайно. Чи мають право співробітники поліції затримувати народного депутата? Ні, бо у депутата є депутатська недоторканність. На жаль, поки є, треба це змінювати. Там є умова. Ні, за винятком. Якщо Верховна Рада дасть згоду на затримання народного депутата України, або лише в цьому безпосередньо випадку під час правопорушення або злочину. Це також є в цьому пункті. І те, як тимчасовий запобіжний міра. Не практикується сьогодні в законодавстві жоден народний депутат на в законодавстві день навпаки не, є, а в практиці не затриманий поліцією навіть на місці злочину. Навіть коли з Лозинським було, пам'ятаєте, стрілянина в людину. Ні, лише тільки після згоди Верховної Ради. Так працює закон. В чому полягає робота депутата на окрузі? По-перше, це однозначно зустрічі з виборцями. По-друге, імплементація в законодавстві акти тих побажань, тих наказів, є таке слово, до речі, воно збереглося з давніх часів, накази виборців, в законодавчі акти. Далі. Депутат як представник округу, мажоритарник, ми зараз не говоримо про списочників, а хто від округу йде, під час бюджетного процесу, так званого, він має право просити, давати запити про виділення тих чи інших сум бюджетного фінансування саме на потреби свого виборчого округу. Субвенції. Там різні форми. Там різні форми, насправді, депутат і матеріальні допомоги надає, якщо зможе ці кошти отримати, бо чіткої такої формули сьогодні немає. Ну і однозначно, це знов-таки ви сказали, це звіти далі перед виборцями два рази на рік. Це відкриття приймалень, це робота помічника народного депутата України, який повинен закріплятися в окрузі і проводити прийом, коли депутат на сесіях виборців. А потім міжсесійний період навіть є така форма робота в округах. Депутати направляються, хто в округи, це доброчесні депутати, а інші депутати направляються на якісь там острови, не доброчесні, як на мій погляд, депутати. Ну, це також не завжди доведений факт, що вони на острови літають, але дякую вам, це СБУ доводить. Це правильна відповідь на запитання. Дякую за участь у Бліці. Ми переконалися в тому, що ви добре знаєте і права, і обов'язки народних депутатів, і доволі чітко відповідаєте на запитання. Тепер для того, аби продовжити нашу програму, я пропоную невеличку відео про один з аспектів роботи народних депутатів України. Етапи законотворчого процесу. Законопроект – запропонований текст закону. Закон – прийнятий нормативно-правовий акт. Хто може запропонувати законопроект? Президент, народний депутат, Кабінет міністрів, Національний банк. Хто може прийняти закон? Народні депутати у Верховній Раді України. Які етапи законодавчого процесу? Реєстрація проекту у Верховній Раді України з обґрунтуванням необхідності його ухвалення. Розроблення законопроекту із залученням зацікавлених організацій, його доопрацювання та редагування. Попередній розгляд і обговорення законопроекту у профільних комітетах парламенту Верховної Ради України. Внесення законопроекту до парламенту на розгляд Верховної Ради України. Розгляд та обговорення законопроекту та внесення правок. Відхилення або ухвалення законопроекту. Коли закон набуває чинності. Ухвалений текст закону невідкладно підписує Президент України. Має право вето або з правками повернути у Верховну Раду. Президент подає розпорядження про офіційне опублікування закону. Публікація тексту закону в офіційних виданнях. Включення закону до Єдиного державного реєстру. Детальніше в законах про Регламент Верховної Ради та про порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності.
Продовжуємо виборчий округ «Співбесіда». Нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, які досі залишаються із нами, про те, що ви можете взяти участь в інтерактивному голосуванні. Розказати нам, кого з двох кандидатів ви підтримуєте більше, чиї позиції вам здаються найбільш переконливими. Зробити це можна або за телефоном, або, власне, залишивши коментар під трансляцією у Facebook. В кінці програми ми обов'язково підіб'ємо підсумки. Звісно, це буде не репрезентативне голосування, але покаже, принаймні, якусь частину думок нашої аудиторії. Нам потрібен від вас зв'язок зворотній, тому нам буде приємно, принаймні, якщо ви все ж таки візьмете участь в опитуванні. Ну і тепер переходимо до третьої частини. Третя частина називається «Про виклики округу». Це означає, що зараз я поставлю кожному із вас по два запитання, по дві проблеми, які безпосередньо стосуються вашого виборчого округу. У вас буде по 2 хвилини на відповідь. Пане Константин, на кожне питання. Одне і те саме питання, і таких питань буде 2. Угу. Тобто спочатку одне обом, потім друге обом. Почнемо з такої проблеми. Історичний центр, збереження історичних будівель і в той самий час надзвичайно старі комунікації, які псують життя сучасників. Як вирішувати? Можна починати? Так. Я, як депутат Запорізької міської ради, маю вже 3,5 роки можливість ці питання і проблеми, по-перше, чути від мешканців, від районної адміністрації, яка фіксує ці, від комунальних служб і так далі. По-друге, ми вже рухаємося в напрямку модернізації цих мереж, наприклад. Що стосується історичного центру, я вважаю, що у нас має бути прийнята така програма і міська, і обласна, і я думаю, що якщо я стану депутатом Верховної Ради, я буду ініціювати на це виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку і субвенцій на соціально-економічний розвиток. Я маю на увазі зараз програму, яка називається «Старий Олександрівськ». Я думаю, що ми дійсно маємо вкласти ресурси, які у нас є в місті, а я повторю, що у нас бюджет виріс майже там більше, ніж в 3 рази з 2014 року за рахунок децентралізації, і ми маємо можливість зробити історичний центр привабливим не тільки для мешканців нашого міста, а й для всіх українців, і з урахуванням того, що у нас скоро з'явиться, запуститься новий аеропорт, ми можемо залучати європейських туристів, бо нам є що показувати, і, окрім Хортиці, я маю на увазі Старий Олександрівськ. По комунікаціям, я вам скажу, що десятками років нічого не робилося. Міська рада, наприклад, і ми як депутати, і комісія, і я, зокрема, голосував за те, щоб ми виділяли кошти і водоканалу, у якого навіть техніки не було і так далі, але в рамках реалізації програми «Старий Олександрівськ» у нас має бути правильний господарський такий підхід, а саме, якщо ми ремонтуємо дорогу, ми маємо під цією дорогою відремонтувати всі мережі. Якщо ми ремонтуємо будинок, ми маємо починати з мереж. Дякую. Пане Олександре, а ви знаєте, скільки і які старі будівлі, історичні будівлі знаходяться в аварійному стані, скажімо так? Ви знаєте, статистику я сьогодні не скажу, щоб не дезінформувати, але я точно знаю, що офіційний є багато будинків в Олександрівському саме районі, бо які мають саме офіційний статус аварійної, бо є згідно законодавства і порядку певного визнання аварійним, але є просто думка когось там, мешканців чи приватних осіб якихось про те, що цей будинок аварійний. То в Олександрівському районі, в районі дійсно є певна кількість будинків, які офіційно є аварійними. В тому числі це частина тих будинків, які є нашим таким історичним спадком, які треба зберегти для нащадків, а зараз показувати туристам, за рахунок чого залучати туристів в наше місто, а за рахунок цього це розвиток малого середнього бізнесу, це наповнення бюджету міста Запоріжжя. Назвіть свій улюблений будинок Старого Олександрівська. Трудно, важко сказати мені улюблений. Я... Який здається вам найкрасивішим, я не знаю.
Ну, я зараз не назву просто точну адресу чи назву, але є у мене там, там у нас є... от, до речі, була ця ситуація біля, пам'ятаєте, в минулому, недавньому була будівля лікера водочного. Яке узнесло. Да? Да. Це дуже була цікава будівля, і я дійсно бачив її такою, щоб вона була там в тому числі. Як, до речі, не допустити таких подібних випадків? Це була приватна власність, хоча ми розуміємо, що це надбання народу, бо в реєстрі... Дивіться. Чому знесли? Тому що потім, як посадовці пояснювали, в реєстрі історичних будівель її, цієї будівлі не було, тому... отримали дозвіл на знесення. Я вам, моя відповідь така. У нас, в принципі, проблема з будь-якими там майже реєстрами, інформатизацією нашого суспільства в цілому. І тільки в останні там 5 років, хоча мій опонент каже, що нічого там правильного не відбувалось, ми отримали доступ зараз до інтернет-послуг, можна зараз і довідку будь-яку замовити, і паспорт замовити, і в чергу записатись і так далі. Тому з цими реєстрами і зі швидкістю, актуальністю їх оновлення проблем. По-перше. І по-друге, коли розглядалося це питання, як так сталося, то виходить так, що у бізнеса, в принципі, є всі документи і все зробили законно. Тому ми сьогодні маємо казати про те, що задача, в тому числі, нової Верховної Ради, депутатів, які будуть працювати, впорядковувати законодавство таким чином, щоб у нас не було таких довільних трактувань того чи іншого акту. І це стосується не тільки, до речі, будівель, це стосується майже будь-якого напрямку нашого життя. Скрізь закони можуть трактуватися абсолютно різними сторонами по-іншому, по-різному. І це призводить і до конфліктних ситуацій, і до того, що, зокрема, ми втратили одну з таких, як мені здається, там пам'яток, яка мала бути гордістю і однією з візитивок нашого району Олександра. Краєзнавчий музей. Один з найкрасивіших будинків того часу. Слухайте, поняття красоти у всіх ж різне. Да? Воно, можливо, там навіть, я не пам'ятаю, там рік побудови, воно там старше. Але я ж кажу про своє власне враження. Тому мені здавалося, що там добре, можна дякую, було цей... Дякую. Пане Владиславе, ваші 2 хвилини, і як вирішувати питання чи проблему з історичним центром? Насправді, головне питання – це гроші. Все впирається в гроші. Будуть гроші – буде вирішення проблеми. Отут якраз і потрібна консолідована робота депутата Верховної Ради України та міської влади. Бо процеси тут дуже-дуже-дуже пов'язані, і тому мій колега, який є депутатом міської ради, якраз розповідав про свою діяльність у цьому напрямку. Ще раз повторимо, що існує бюджетний рік, де народний депутат від округу перед цим повинен зустрітися з місцевою громадою, з депутатами міської ради, з мером міста, це нормально, і набрати вже пакет пропозицій, що треба робити, іти в бюджетний комітет, і, на жаль, ще є таке слово, вибивати, та воно дуже ріже мені як юристу, але воно є, вибивати гроші на свій виборчий округ. Зберегти то історичне надбання, яке є в місті Запоріжжя, я вважаю, це святий обов'язок кожного запоріжця, який туди прорветься. Бо у нас місце промислове, пам'яток не так багато, як у Львові, як у Києві, як в інших містах. І тому їх треба берегти, і навіть ви, коли задали питання... Про пам'ятки, як... пам'яток архітектури не так багато, але є ще культурні, і природні пам'ятки, і їх більше навіть. Все у нас відносно. Україна у нас єдина ціла, і Львів, і Київ, треба все берегти, ми тут, запоріжці. Тому і будівля краєзнавчого музею, і больниця Бера, і оці мазанки, пам'ятаєте, такі біленечки, які на Малому ринці... знаходяться, їх вже практично там одна чи дві, коли трамваєм проїжджаєш десь поза Інтрейдом вони були. Це все надбання історичне, яке потребує фінансового вкладення. Далі, що стосується тих комунікацій, це дійсно жах. Дійсно жах. Житловий фонд і комунальний фонд міста в занедбаному стані, і над тим часу не вистачить говорити. Але залучивши експертів, залучивши гроші, це питання вирішується.
Хотіла б уточнити, ви кажете з позиції людини поки що, а я б хотіла почути з позиції народного депутата. Ви ж розумієте, що не можна, якщо вибивати, як ви кажете, гроші під ремонт конкретного будинку у місті Запоріжжя, то ніяких грошей в держави не вистачить. Ви вибиваєте для Запоріжжя, хтось вибиває для Львова. А як ми це без грошей взагалі зробимо ремонт? От я ж у вас хочу запитати. От я вам кажу якраз з позиції народного депутата, що... Економіка складається так, і як з позиції народного депутата, як кандидат економічних наук. Без грошей ми нічого не зробимо. Ремонт без грошей повітрям не зробимо. В фундаменті йдуть гроші. Далі, без фахівців, знов-таки ми нікуди не підемо. В галузі архітектури, будівельники і тому подібне. Я юрист-економіст, я можу відповідати за економічні, юридичні проекти, як ці гроші залучити на наші пам'ятники. Далі залучаємо тих, хто розбирається в інших питаннях і працює. Але ж це тоді місцеве самоврядування. Так, я ще кажу, ви спитали, де? Я ж почав цього. Це взаємодія народного депутата з міською владою. Це був початок моєї відповіді вам. Лише спільною комісією, спільною робочою групою ми це зможемо. Далі, що стосується знов-таки депутата, це можуть бути певні зміни в законодавчі акти і про захист пам'ятників історії, культури і так далі, тому подібне. Але знов-таки ініціативу ми повинні брати з місця, від міської влади, від депутата маленького міста, який знає, що у нього на окрі робиться. І разом напрацьовуємо. Оце якраз з позиції не громадянина, а це з позиції народного депутата України. Який ваш улюблений будиночок в Старому Олександрівську? Я вам вже сказав. У нас тут з вами сходяться поняття. Це будівля нашого краєзнавчого музею, це ж певна наша така ратуша. Це дійсно цікава будівля. Пальницю Бера полюбляє, теж цікава будівля. І знов-таки повторюсь, наші звичайні... Тобто те, що ви називали, це ваші будиночки, улюблені, скажімо, так, архітектурні об'єкти. Я ж називаю те, що мені подобається. Я не знаю, можливо, ви там найбільш значущі історичні будинки. Бо є ще те, будинок Ліщинського, дуже красивий. Дуже Де знаходиться? Скажіть. Ви знаєте, де знаходиться будинок Ліщинського? Ні, не знаю, де знаходиться, але я бачу його походу. Будинок знаходиться навпроти театру імені Володимира Магара. Це будинок, одна стіна з якого має зараз величезне панно намальоване. Це що зараз в ньому? Житловий будинок. Житловий будинок. Житловий будинок з кондиціонерами, що дуже руйнує фасад і зовнішній вигляд. Це приватна власність, яка зайшла. І тому тут і потрібно щось робити, тому що з приватною власністю ви не можете прийти як народний депутат, чи як навіть самоврядовий. Не можна, там люди зараз живуть. І що ж тоді будемо робити? Це їх право, тут лише домовленості. Це певні домовленості. В Києві, коли такі проекти відбуваються, насправді в практиці, це дуже болючі питання, вони іноді проходять з мітингами. Або людям пропонують нову квартиру, або компенсацію, люди погоджуються, або нікуди не змінимося. Це законодавство. І тут інтереси і людей, і громади, це треба поєднувати, тому тут потрібна міська влада, позиція мешканців будинку і народний депутат. Зазвичай мешканці будинку проти, але то таке... Якщо їм квартиру запропонують в класному будинку, я думаю, погодяться. Але там поряд може бути садочок улюблений, все і може мама бути. Поряд живе. Добре, дякую. Пане Олександре, якщо 30 секунд, я дам вам слово. Я хотів просто додати, відповісти на ваше питання, що робити, коли є будівля історична, там висять кондиціонери чи щось. Да? Тут не треба вигадувати велосипед. В багатьох країнах Європи, наприклад, і світу, приймаються відповідні законодавчі акти, нормативні акти, які, наприклад, забороняють монтувати там кондиціонери на фасаді, монтаж проходить там на даху, наприклад. Або якщо власник, наприклад, навіть хоче зробити ремонт фасада, то він зобов'язаний додержуватися того стилю, того вигляду, який був зафіксований завдяки там фото чи історичній довідці. Якщо ви про це сказали, а кондиціонери, що там висять, зняти? Змусити зняти? Європа по цьому принципу йде, знімає, змушує. У нас дуже багато питань, які, можливо, треба вирішувати і так, але я б так не робив би на зараз. Але треба приймати законодавство необхідне, щоб в майбутньому, найближчим часом, от від моменту прийняття закону, ми не мали потім, не створювали тих проблем, які потім не знаємо, як вирішувати. Друге запитання, проблемне про 74-й виборчий округ, це криміногенна ситуація. У Старому Олександрівську безпосередньо це район ринку Анголенка, і ЖД вокзалу, залізниці, автовокзалів. Да. Як вирішувати? Дивіться, у мене є нас всіх і глядачів, я так розумію,
цікавить вирішення з точки зору законодавчого. Так, да? Звісно. Бо як депутати міської ради, да, ми прийняли, якщо знаєте, програму «Безпечне місто», де зараз, згідно цієї програми, встановлюється багато камер відеонагляду, і поліція вже звітує, принаймні, подивимося, як воно буде, коли ця програма повністю запрацює, але звітує про зменшення криміногенної ситуації. Але що треба сьогодні робити? Перше, у нас є те, що називається російською мовою улична преступність, да, вулична злочинність. І вона дуже великий обсяг займає в загальної статистиці. Що треба робити? Я вважаю, що депутати Верховної Ради нової мають все ж таки прийняти, вдосконалити закон про створення муніципальної поліції, бо сьогодні у нас дійсно є дуже серйозна проблема. У мене на окрузі торгівля наркотиками, закладка наркотичних засобів під лавочками, в почтових скриньках і так далі. Ми на поліцію, місцева влада не може впливати. Тому має бути поруч з державною такою кримінальною поліцією, яка займається дуже складними злочинами, да? Муніципальна поліція, яка з вуличною злочинністю, не з наркотрафіком, з вуличною злочинністю буде боротися. І вдосконалення законодавства, бо сьогодні у нас є проблеми, коли злочинців там затримують, потім відпускають. Це проблеми і, в принципі, в законодавстві, які треба впорядкувати. І найголовніше, чим треба займатися на законодавчому рівні, щоб зменшити злочинність, це рівень життя населення. Тобто ми маємо розвивати економіку нашої країни. Тоді це по статистиці розвинутих країн впливає прямо на зменшення злочинності. Але ви ж тоді розумієте, що ми зі злочинністю швидко не покінчимо? Перші два заходи я назвав. Да. От перші два вони для того, щоб швидко над цим почати працювати. Другий чи третій з точки зору рівня там доходів, забезпечення молоді робочими місцями і так далі. Скажімо так, покращення, до речі, освітніх всіх, скажімо, програм для того, щоб ми працювали з дітьми з дитячого садочку, то все це така середньострокова дійсно перспектива. Дякую, пане Владиславе. Що робити з кримінальною ситуацією? Насправді, юридичною наукою і практикою доведено, що чим нижче в країні рівень життя, тим вища криміногенна ситуація. Нема тої бідної країни, де нема злочинців. І насправді в країнах з високими статками людей, з розвинутою економічною системою, рівень злочинності, в тому числі, я так розумію, ми мову ведемо про побутову злочинність, ви назвали анголінга, тобто ми не говоримо зараз про економічну злочинність, корупцію, давайте так, щоб звузимо, бо це ж поняття злочинність, для мене як юриста я можу говорити дуже довго. Тому перше, це звичайне, зрозуміле, банальне, рівень життя. Поки він буде у нас низький, люди будуть красти. Так світ влаштований. Поки у людей не буде достатніх коштів на освіту, або держава не забезпечить людей можливість отримати достойну освіту, люди будуть скоювати злочини, бо рівень освіти побутового злочинця зазвичай не дуже високий. Зазвичай, в середньому. Різне буває. Буває, що у нас і з 3-4 освітами злочини скоюють. Далі. Що стосується поліції, насправді створювати додаткові якісь органи, я думаю, що держава втомилася. У нас вже дуже багато правоохоронних органів. І витрати на них дуже-дуже збільшились в останні часи. Ви знаєте, у нас і існує і ГПУ, і ДБР, і поліція, і СБУ, і різні ще підрозділи, і так далі, тому подібне. Справа у тому, щоб, може, допомогти боротьбі зі злочинністю, саме побутовою, це підвищення фахового рівня слідчого, звичайного слідчого районного відділу поліції, оперуповноваженого, того патрульного поліцейського, бо насправді і психологічна підготовка повинна бути вища, і юридичних знань. Ви пам'ятаєте, недавно та подія, буквально завершу, коли музиканта в Запоріжжі побили. Мене як юриста. Його не побили, там стався конфлікт спочатку, бо він відмовився. Відмовився, але я продивлявся то відео, і я бачив нанесення ударів.
Тобто били. Згодні? Слово «коли ударяють» – це «б'ють». Мені, як правоохоронцю, це дивитись було дуже неприємно. Добре. Є в мене кілька уточнень щодо того, що ви сказали. Тобто, я правильно зрозуміла, економічна складова перша. Перша – економічна. А друга – підвищення професійного рівня саме низових правоохоронних представників правоохоронних органів. Райвідділи поліції, місцеві прокуратури. Отут ми повинні додаткові навчання проводити. І також загальний рівень освіти українців, ну, громадян України. Я зрозуміла. Просто дивіться, окрім економічних складових, окрім економічних чинників, є ще культурний чинник і чинник виховання. І ти можеш бути дуже багатою людиною, але приходити в плавках у ресторан, умовно кажучи. Сьогодні можна в шортах в адміністрацію. Не будемо цього коментувати. Хоч президентські вибори пройшли. Ну, і я от саме про це говорю. Про те, що може, ну, економіка не завжди, може бути, да, релігійна свідомість, яка забороняє, наприклад, красти. Тобто не завжди бідні люди, і бідність може бути... Справа не в бідності, справа в незаможності суспільства взагалі. От як економіст тепер, буквально. В Нью-Йорку знаєте, як багато крадуть? Дуже багато. Багато. Але менше, ніж в Запоріжжі. Ну, не менше. Менше? Подивіться статистику. Менше. Там місто більше. За якою, ні, за якою статистикою? Яку статистику мені зараз подивитися? Я подивлю. Ну, в мене є ж редакторська група. Яку статистику? Подивіться по Нью-Йорку, там, я думаю, є звіти поліції. Тобто зараз нам потрібно в Нью-Йорку Ви не дивилися? Дивився. Ну, я цифри не можу вам сказати. У нас обмін опитом з усім. Ні, ну, я вам кажу, є 74-й округ. Да, ми щось йшли в Нью-Йорк. Добре. Економіка дуже пов'язана із освітою і дуже пов'язана з культурою, на жаль. Коли у людей нема грошей, і в театр не сходиш, і книжку не купиш, і людину не пристроїш, дитину не пристроїш в університет. Ну і знову ж таки, щодо поліцейських, ви думаєш, що ну, насправді думаєте про те, що тільки, скажімо так, фаховості не вистачає найнижчій ланці, чи може все ж таки якоїсь небайдужості? Ви знаєте, якщо подивитись на молоду поліцію новостворену, ну, і коли мені питають, більше плюс, не зміну, більше плюс. Бо прийшли дійсно хлопці і дівчата, в яких очі горять, які хочуть щось зробити для держави. Молоді, відверто завзяті, хочуть навчатися, але де у нас система дала збой? Прибрали так званого наставника. І він якраз існує в інститутах правоохоронних усього світу. І в Європі, і в тих Штатах, про які ви кажете, і в інших країнах. Тобто це досвідчений слідчий, який може привести цю молоду людину на труп, на крадіжку, показати, від поліцейський повинен розуміти все. Від того, як той труп обмалювати, так де знайти шматочки волосся, що таке зґвалтування, які елементи шкіри можуть бути там на полі знаходитися і так далі, щоб скласти собі картину, що відбулося. Далі працювати з можливими учасниками цього злочину, проводити вірно допит, вірно навіть затримання про того музиканта, якого ми говорили. Тобто я вважаю, навіть якщо людина порушувала закон, затримання відбувалось невірно. Суспільство, яке знаходилось, громадяни міста рядом, вони засудили дії поліцейських. Тобто оцей момент завзятості наших поліцейських, активності, очі горять, але треба трошки додати досвіду справжніх слідчих, які пройшли, ще раз повторю, трупи, крадіжки, зґвалтування, які вже, знаєте, я кажу, нюхом чують, де воно що. І це у нас все вийде. Добре, дякую. Впоралися із цією частиною програми і залишилося найцікавіше. Зараз будемо аналізувати передвиборчі програми кандидатів. Пане Константинов, починаємо з вас. Також буду ставити вам запитання по програмі. Два запитання і дві хвилини на відповідь. Ви пишете про те, що потрібно забезпечення швидкого економічного зростання, необхідне збільшення пенсій, соціальних виплат та достойних заробітних плат. І таким чином можна впровадити так само економічне зростання за рахунок спрощення системи оподаткування, впровадження податкових канікул для нових і поновлених виробництв. У перший рік роботи Верховної Ради чергового скликання маємо забезпечення
входження країни до топ-20 в рейтингу Doing Business. Наскільки реально потрапити в топ-20 будь-якого економічного рейтингу за один рік завдяки отаким крокам? Перше. Я там писав, що про необхідне збільшення пенсій і соціальних виплат. Я, знаєте, не позиціоную себе як популіста, да? Тому я написав там трошки не так. Я написав, що для забезпечення, да, пенсій, ну, дословно, необхідне забезпечення пенсій, соціальних виплат і достойних можна забезпечити виключно через швидке економічне зростання. Тепер щодо розвитку бізнесу. Я вважаю, впевнений, на 100% це підтверджується практикою всіх розвинутих країн, що ніде економіка держави успішної не будується на величезних промислових там декількох підприємствах і на монополіях. Економіка будується за рахунок малого і середнього бізнесу. У нас є певні інструменти, які ми не використовуємо. Це, наприклад, і ми, от я навіть в міській раді пропоную, коли ми приймали програму розвитку малого і середнього бізнесу міста Запоріжжя, я пропонував, наприклад, такий механізм, як компенсація відсотків банківських на розвиток бізнесу малого і середнього, ну, малого бізнесу для підприємців, початківців в першу чергу. По-друге, щодо doing business. У нас за останні декілька років, якщо я не помиляюсь, за 2 роки, за 4 роки наша країна піднялась зі 142-го до 71-го місця в рейтингу Doing Business. Тобто майже в два рази. Це рейтинг легкості ведення бізнесу. Це рейтинг легкості ведення бізнесу, який має певний перелік критеріїв. Наприклад, критерії такі, як підключення там до електромереж, з чим у нас зараз дуже серйозні проблеми, з тієї причини, що колись продали обленерго там в приватну власність і так далі. Тобто над цими рейтингами працює в Кабінеті міністрів група, працює Рада реформ. Ми маємо це активізувати і подолати, скажімо, супротив великого бізнесу, який не зацікавлений в тому, щоб, наприклад, розвивався малий середній бізнес. Але це, тільки це може бути фундаментом швидкого економічного зростання, а зокрема розвитку потім медицини, освіти, підвищення пенсій і так далі. Чому політичні сили, яку ви представляєте, цього не вдалося зробити за попередній час? Ще раз, політична сила, яку я представляю, за 4 роки в 2 рази збільшила, покращила позиції України в цьому рейтингу. І я вам наведу приклад, як працювала, зокрема, там прокуратура в 2013 році. За основним своїм місцем роботи, да, у мене в 2012-2013 році були ситуації, коли, наприклад, 3 прокуратури різні приходили перевіряти одне і те ж питання і вилучати одні і ті ж документи. І я наступним казав, що ви трошки спізнились, бо вже вийняли документи. Причому нічим це не закінчилось, ніяких порушень, просто намагання там якось заробити в лапках гроші. Друге, у нас була така сумнозвісна організація за захист прав споживачів. То мене запрошували як керівника організації, компанії, в якій я працюю, і називали, малювали отак от на бумажечках конкретні цифри, скільки я в місяць маю носити, щоб у мене не було проблем. То починаючи з 2014 року, і я хочу, щоб всі розуміли, що це ніяк не було пов'язано з моїм депутатством, бо депутатом я став в кінці 2015 року, да? То я з 2014 року, після Революції Гідності, я забув просто про існування правоохоронців. Я не знаю, у кого яка там ситуація. Я знаю, що є проблеми в поліції, в економічному блоці поліції. Да? Я точно знаю, що є зловживання певні там з боку певних правоохоронців, але взагалом ситуація, вона не ідеальна. Я хочу, щоб всі розуміли, що нам далі потрібно реформувати. Від цього показника за рік можна потрапити в топ-20? Ну, дивіться, якщо ми... Да, можна. Моя коротка відповідь – можна, бо, наприклад, ми дуже низькі позиції, то приєднання там до електромереж, і як приклад, ну це можна вирішити, якщо відкинути лобіювання цього бізнесу, да, впливу там на Верховну Раду чи на якісь там ще структури, то ми дуже швидко можемо впорядкувати, і тоді підприємець не буде приходити в обленерго, а йому я помітила, що ви хочете питати. Да, дякую.
Так, можете продовжувати. Підприємець приходить в обленерго для того, щоб підключити до електромережі свій там невеликий якийсь там цех, в якому там щось виробляє сам і своєю родиною, там, да? А йому кажуть, що дивись, от офіційний платіж за підключення 100 тисяч гривень, а ось неофіційний платіж 100 тисяч гривень. І так далі, дуже серйозно покращені. Легкість покращена в оформленні там документів на будівництво, податкове адміністрування. Так, ще одне, як спростити систему оподаткування? Ви також про це зазначаєте. Дивіться, був ініційований, наприклад, прийняття закону про податок на виведений капітал, який мав би, якщо б його прийняли, стимулювати дуже серйозно розвиток бізнесу в принципі. Бо ну, суть його в чому? Що є сьогодні податок там, на прибуток, наприклад, да? Всі там підприємці намагаються якось показати, що у них менше прибутку, щоб заплатити менше податків. А ідея податку на виведений капітал полягає в тому, що ми замінюємо цей податок податком на виведений капітал. І тому, якщо ти заробляєш гроші, прибуток і інвестуєш в розвиток виробництва, наприклад, чи в розвиток свого бізнесу взагалі, ця сума не оподатковується. Якщо ти вирішив вилучити і витратити там на себе, купити собі там будинок, я не знаю, яхту, з'їздити там кудись відпочити, чи просто витратити, ти маєш заплатити податок. Це практика цивілізованих країн. Друге, це мале підприємництво, коли у нас, в принципі, ну, треба нам зберегти спрощену систему оподаткування, але її вдосконалювати, бо цим користується великий іноді бізнес для того, щоб не платити податки. Наприклад, заходиш там в якийсь, я не знаю, там, в великий торгівельний центр, дивишся, розумієш, що багато людей, великі обороти. А виявляється, що це ФОП, який платить 300 гривень податків в місяць. Тому платити податки має стати вигідно, модно і обов'язково. Ну і другий пункт програми – це запровадження страхової медицини. Що не так з медреформою? Дивіться, сьогодні буквально зустрічався я з колективом однієї з лікарень. Ситуація в тому, що, по-перше, не всі розуміють суть цієї реформи, навіть співробітники системи охорони здоров'я. Чому? Ну, тут було недопрацювання з точки зору інформаційної політики. По-друге, реформа тільки почалась і тільки в такому первинному напрямку, як ну, сімейна медицина. Да? Те, що раніше називалось там, участковий терапевт, да, то сьогодні, ви знаєте, да, що замінено це прямими договорами з лікарем. Лікар отримує конкретну цифру за конкретного свого пацієнта. І те, що я знаю, що ми рухаємося по тій моделі, наприклад, яка запроваджена там в Грузії. Вона, ну, Грузія – страна не багатша за Україну точно, але ті зміни, які там пройшли в медицині, вони забезпечили наступне, що держава витрачає стільки ж грошей, скільки витрачала раніше, але тепер ми утримуємо не там койка-міста, як це називалось, да? А платимо з державного бюджету за конкретного пацієнта, за конкретну операцію, за конкретне лікування, конкретні гроші. Тому ця, ну, альтернативи, в принципі, реформуванню медицини нашої немає, бо в тому стані, яка вона знаходиться, ну, її саму давно дуже було вже треба лікувати. Дякую, зрозуміло. Пане Куценко, зараз ваша черга відповідати на запитання, що стосується вашої передвиборчої програми. Вона багато говорить про сонячні батареї, про альтернативну енергетику. Реалізуємо програму «Сонячна батарея кожному будинку», на яку до копійки буде витрачатися весь річний депутатський фонд, не менше 5 мільйонів гривень на рік, а також бюджетні кошти, залучені для потреб округу. Ви робили прорахунки? Попередні прорахунки зроблені. Ви маєте на увазі, скільки на будинок, скільки коштує одна сонячна батарея певної? Розповідаю. Це насправді технологічний процес, який потребує аналізу кожного будинку. У нас є хрущовки, яких дуже багато на космосі, на Малому ринку.
Є дев'ятиповерхівки панельові. І під кожний будинок зараз робоча група, яка разом зі мною працює, і ми вже напрацювали десятки таких реалізованих проєктів по країні, вираховує кожний будиночок нашого округу. Зараз ця робота йде. Я можу сказати, що практично всі багатоповерхівки, навіть наші хрущовки, вже дозволяють говорити про встановлення сонячної батареї на них. Що стосується колекторів для опалення, тобто приладу, який енергію сонця перетворює на гарячу воду для опалення, то в даному випадку у нас буде потребувати хрущовки серйозного переобладнання, але це знов-таки можливо. Що стосується більш сучасних багатоповерхівок, які збудовані у нас, то великої технічної складнощі це не створить. Орієнтовно гелєва система, яка у нас повністю покриє питання з опаленням та гарячою водою літом, для такого будинку буде складати десь 600 тисяч гривень, це навіть з переобладнанням котельні. Але технічні моменти, технічні паспорта все у моєї команди, ми готові вам їх надати. Скільки коштує одна сонячна батарея? По-різному. Це важливо. Від до. Ще раз говорю. Сонячна батарея, щоб ми не рекламували фірми. Ми можемо це зробити, ми можемо собі дозволити. Чому запитую? Да. Дивіться, ви кажете 5 мільйонів гривень. Скільки в ідеальних умовах за 5 мільйонів гривень на рік можна будинків, беремо все ж таки 9-поверхівки? Різні, у нас і хрущовки, космос наш рідний. Чекайте, давайте 9-поверхівки, скільки будинків за рік за 5 мільйонів гривень можна обладнати сонячними батареями? Повторюю. Батареями. Не 5-10 плюс додатково. 5 написано в програмі, це я скопіювала. Ви зачитали 5-10. Да. Ні, 10 не було в програмі. Додатково залучені кошти написано. Додаткові, так, бюджетні. Тому чому ми не обмежимось 5? 5 це орієнтовно депутат. Я не можу відповісти. Скажіть мені за 5. Не буде 5, буде більше. За 5 скільки? За 5, 600 тисяч, давайте 500, ми возьмемо в середньому. Це будинок. 10, якщо це 5. Тобто 10 будинків, якщо це 5. За 10 9-поверхових. Орієнтовно? Орієнтовно. За рік 10 будинків 9-поверхових. Якщо лише 5 мільйонів. Якщо лише 5 мільйонів. Скільки будинків 9-поверхових на 74-му окрузі? Хоча б приблизно. Все обраховуємо. І ще раз, от ви не дали мені доповісти до кінця. 5 мільйонів – це той мінімум, який навіть депутат, бездільник, вибачте за росизми, отримує на округ. Депутат, який працює, пропонує програму, як міській раді в обласній. Я пропоную програму сонячної енергетики, де буду включати більше домів, яка зараз сьогодні обраховується до кінця. Я ж не популіст, знов таки, як мій колега скаже. І коли ми отримуємо цифру, я запропоную бюджетному комітету вже восени повністю цифру. Не лише по 9-поверхівках, бо на зустрічах з виборцями мені задають питання. А мій космос, хрущовки, тому я буду говорювати про весь округ. Сонячна електростанція на 5 кВт вартує 172 тисячі гривень. По-різному. Це різні виробники. Це я розумію, але є така Китай, є Європа, є Сполучені Штати. Це ще і без проєктування. Це вартість самої сонячної Але це станції. Реально це працює. В рівному безперечно працює. Це треба робити. Це єдиний шлях, який зменшить тариф. Звісно, не переконуйте мене. Звісно, альтернатива енергетика – це круто. Немає. Просто є ще хрущовки, на які не можна поставити, власне, навіть супутникову антенну, бо там така проблема з дахами, що там, Ремарка по вашому запитанню. Прийшов до мене керівник ОСМД з космосу, яка з такої хрущовки. Каже, як ми це будемо робити? Відразу мій інженер-помічник, ми сіли, переобладнаємо дах. Це ж класно. Переобладнали дах, доставили там додаткові плити. Я не технолог в цих питаннях. Питаю керівника ОСМД, поставимо сонячну батарею? Так, плюс. Однозначно плюс. Все. Ваше слово для мене гарант. Я економіст, юрист, я ці гроші знайду. Далі вже енергетики поставлю. Якщо ви не пройдете до Верховної Ради, ви можете продовжувати цю роботу? Якщо не пройду до Верховної Ради, не дай Боже, то я цю програму передам тому, хто пройде. Навіть своїми розрахунками і запропоную тих спеціалістів. Я переїду в 74-й виборчий округ після Давайте. Того. Податкові пільги, державні замовлення та законодавчий захист «Моторсіч», «Запоріжсталь», «Запоріжкокс» та інших промислових гігантів міста – мій пріоритет.
Ви серйозно хочете підтримувати на державному рівні приватні підприємства, забруднювачі міста, які, в принципі, і так непогано заробляють самі підприємства? Ай-яй-яй-яй. Ви знаєте, що на моторі є певні питання з виплатою зарплати? Так, але це питання до власника, а не до держави. А от дивіться, які питання. Є така державна політика в економічній науці. Вона має назву протекціонізм. Це захист національного виробника, приватного. Навіть капіталістичні країни, Сполучені Штати, Японія, користуються цією політикою. Наш мотор «Січ». Він розробив вертоліт, гелікоптер, як називаємо, нашого власного українського видобутку. Я зустрічався з керівником підприємства Вячеславом Олександровичем Богуслаєвим, проговорювали це питання. Так ось дивіться, оця Верховна Рада, яку нагнали, проголосувала цікаве рішення. Навіть угоду про співробітництво з Францією. Навіть, наче цікава угода, про певні стосунки, обміни там Францію. А в кінці був пункт, який не побачила, на жаль, більшість депутатів. Про закупівлю гелікоптерів не України, а у Франції. Франція отримала робочі місця, Франція отримала державне замовлення. Оце, на мій погляд, руйнує нашу економіку. Не переконуйте. Для мене головне – зарплата і робочі місця наших виборців. Дивіться, також «Мотор Січ» отримав. По-перше, є ринок, і ми не можемо його… Ну, інакше це не відкритий це ринок. Не це держава не... у нас. А по-друге, «Мотор Січ» мало державне замовлення. Мало. Треба більше державних замовлень. А депутат народний Богуслаєв – це конфлікт інтересів, це його власність, і він народний депутат. Ну, давайте, це його вже питання. Я кажу, у мене нема конфлікту інтересів. Мій голос за все, що Давид дасть контракти мотору. Ви за те, щоб підтримувати на державному рівні, вкладати гроші платників податків у розвиток приватного підприємства «Мотор Січ», «Запоріжсталь», «Запоріжкокс». От дивіться, уряд порошенківський вклав гроші, у французький приватний бізнес. А я за те, щоб держава вкладала гроші в мотор, в «Запоріжсталь», «Запоріжкокс» і допомагала. Да, щоб робочі місця були в «Запоріжжі». Тобто я як платник податків буду платити «Мотор Січі» за те, щоб... Ви будете платити як платник податки українцям, українським товаровиробникам, а не французьким. Добре. І будемо піднімати нашу економіку. Окей, я вас почула просто. Мотор заживе і всі інші підприємства. Будемо допомагати. Мені здається, що і так зараз ті самі підприємства треба державна підтримка мотору. За браком часу маємо просто переходити до чергової частини. Це дуже коротка частина. Кожен з вас має право поставити один одному по одному запитанню і одна хвилина на відповідь. Пане Константінов, ваша перша черга, власне, можете поставити панові Куценку запитання будь-яке. 30 секунд на запитання, хвилина на відповідь. Да, у мене є таке питання. Я на початку почув, що пане В'ячеслав є дійсним працівником прокуратури генеральної. І у мене питання, чому ви не пішли в знак протесту з цієї посади, коли ви зрозуміли, що генеральна прокуратура, за вашими словами, працює якось неправильно, а замість цього, я пам'ятаю, можливо, це некоректна інформація чи не про вас, але те, що ви пішли там у відпустку по догляду за дитиною для того, щоб вас не звільнили з Генеральної прокуратури. І чи не буде відповідно з Верховною Радою так, що якщо ви пройдете Верховну Раду і вам не буде подобатися, як працює Верховна Рада, ви не складете депутатські повноваження, а будете будь-яким способом триматися за депутатський мандат? Ну, по-перше, бачимо знов-таки. Сьогодні, я думаю, дуже класно, що я прийшов на передачу. Сьогодні буде руйнування фейків про Куценка, яке розганяє блок Петра Порошенка. Перше, що стосується прокурора. У нас є кодекс професійної етики прокурорів. Я дуже його поважаю. Він забороняє мені обговорювати і давати оцінки як кандидат в Верховну Раду України. На відміну від вашого висуванця Сабашука, я прогулювати 415 засідань не буду. Я буду брати участь у всіх засіданнях, дай Боже здоров'я, щоб не захворіти. Вас запитали про інше. Якщо щось не сподобається... Якщо щось не сподобається, Куценка... Ви згадали, я ж не перебував і вас не перебуваю. 19 секунд. Ні, якщо можна, відповідь на мою питання. Це ж мій час. Відповідь на ваше. Що стосується прокуратури, я є діючий працівник, запитайте у керівництва, скажуть, не маю права коментувати. Що стосується правоохоронної системи, то закони приймалися Порошенком, керівництво прокуратури очолено Порошенком і винесете відповідальність за вето і безлад.
вам ви не відповіли на запитання. Скажіть, яке? Я почув 10 запитань. Якщо вам щось буде не подобатися, ви народите ще одну дитину, підете в декрет для того, аби не складати. Вам не соромно. Ви спочали з мого батька, тепер переходите на дитину. Я запитала, а вас цікавить питання, можливо, хвороби чи щось іншого. Вам повинно бути соромно, що сьогодні ви задаєте особисті питання одному кандидату. А я вважаю, що я не питаю вас про вашу дитину, про вашу батька. Можете запитати. А це, вибачте, родинні питання. Пане Владиславе, вас запитали про те, що ви будете робити, якщо щось буде не так. Виганяти всіх призначенців Порошенка і заканчувати його політику. Це не те запитання. І допомагати нам. Це не та відповідь. Я розумію, що ви хочете. Ви хочете скандал. Ви хочете просто не відповіли на запитання. Питання. Я нікуди не піду з мандатом народного депутата. Я буду виконувати ту програму, яку я задекларував. І я буду боротися з брехнею, яку розповсюджують порошенківці. І далі. Оце та відповідь, яку ми хотіли почути. Класно. Дякую, ваші 30 секунд для запитання. Ну, родини заходити, це невірно. 30 секунд. На питання. Скажіть, будь ласка, партія, яку ви очолюєте, проголосувала за призначення, не очолюєте, представляєте, проголосувала за призначення Гонтарева. При Гонтаревій курс гривні впав в декілька разів. Руйнація національної валюти. Соромно, не соромно. Ви проголосували, ваша партія, яку ви представляєте і досі, ну, переназвалися для того, щоб на вибори йти, за прем'єр-міністра Яценюка, за прем'єр-міністра Гройсмана. Вся економічна політика, коли сьогодні в холодильнику людям поїсти нема, це якраз політика того уряду. Вам соромно за дії Порошенка, Гройсмана, дякую. Яценюка і Гонтарєва? Пане Олександре, відповідайте, час, нас зараз виключать з ефіру. По Гонтарєвій. Гонтарєва очистила банківську систему від проходимців, аферистів і фінансово-промислових груп, які через банківську систему збирали з людей під 25% гроші і виводили їх за кордон. І тому цих банків сьогодні на ринку немає. Надійність банківської системи зросла значно. І поспілкуйтесь, будь ласка, в будь-якому банку з співробітниками, з керівниками. Вони скажуть, що у них тепер є нормальні умови співпраці з Національним банком і розвитку для розвитку економіки. Друге. З приводу там курсу і так далі. Я думаю, що ви просто трошки забуваєте, можливо, там не були, ніколи не їздили на схід нашої країни, бо там йде війна, і я вам точно відповідь можу сказати, не може бути стабільної економіки курсу міцного, коли на території України є іноземні танки і зброя. Пане Олександре, відповідь, ви не відповіли. Да, ви не відповіли на питання. Відповідь, соромно чи не соромно? Відповідь, ну дивіться, для того, щоб було соромно чи не соромно, я мав приймати особисті рішення. Тобто я прийняв, вибачаю, чого ви не пішли? Я прийняв рішення, якщо б я проголосував особисто, як був народним депутатом, особисто за якусь персону конкретну, за посадову особу, тоді б я мав би можливість казати, мені соромно за це чи не соромно. В моєму випадку, да, я знаю точно, чим займалася партія, фракція, яку я очолюю, тут, в Запоріжжі. І мені за це не соромно. Панове, дякую. Я вам дякую за розмову. Вона була надзвичайно жвавою. З вами прощаємося, але покажемо, що встигнемо показати результати того опитування, в якому брали участь телеглядачі і радіослухачі. Ось так розподілилися дуже близько, але це не репрезентативно. Да? В жодному разі 51% за Олександра Константинова серед тих, хто нас дивився і таки погодився проголосувати. 49% за Владислава Куценка. Знову ж таки, це серед тих, хто нас дивився, слухав і проголосував. Не обов'язково, що це була вся аудиторія Суспільного зараз. Дякую вам. Ще маємо показати вам інформацію про тих кандидатів, які також висуваються за 74-м виборчим округом. Після того випуск новин і повернемося до студії виборчого округу «Співбесіда». Андрій Ковесник народився 7 серпня 1978 року в Запоріжжі, має вищу освіту. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю інформаційно-консалтингове агентство «Правовий альянс». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня.
Олександр Тиховод народився 24 лютого 1987 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, керуючий відділенням акціонерного товариства «ОТП Банк». Проживає в Запоріжжі безпартійний суб'єкт висування «Аграрна партія України». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 1.07.2019 декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня.